Це кадри з ділянки траси Київ-Харків-Довжанський, а точніше, це 534 кілометр. Тут знайшли тіло чоловіка, якого насмерть збила автівка. Особу поки не встановили, на вигляд йому близько 50 років. Машина рухалася в бік Харкова з Чугуєва, повідомляють на сайті облуправління Нацполіції. А от в соцмережах опублікували свідчення очевидців. Як згодом повідомили в облпрокуратурі, поряд пішохідних переходів не було. Ми бачили, як два гелендвагена збили насмерть чоловіка і втекли, але, на жаль, номери машин ми не побачили. Тому хто збив, не знаємо. Встигли тільки зняти самого чоловіка. Гелики пролетіли повз, даже ніхто не зупинився допомогти. За даними «Української правди», ДТП сталося поблизу села Мартове. Із посиланням на джерела видання пише, що автомобіль збив насмерть чоловіка і поїхав. А на місці аварії знайшли номери 0018. Вони належать машині з кортежу бізнесмена Олександра Ярославського – гелендвагену. Сам же Ярославський також, за даними «Української правди», о 13.50 вилетів з Харкова до Лондона. За 10 хвилин до цього бізнесмен поспілкувався телефоном із кореспондентами медіагрупи «Об'єктив». «Українська правда» опублікувала матеріал, де йдеться, що машина з вашого кортежу збила людину насмерть. Вам відомо про це? Я вдома спав, я утром тільки узнав об этом. А як ви загалом можете це прокоментувати, чи дійсно ваш кортеж був тоді на цій трасі Київ-Харків-Довжанський? Ніяк. А чи дійсно номера 0018 належать до вашого кортежу, до машини? Ну, откуда я знаю, я ж... Як ви думаєте, в чому... Так. Я не сижу зі своїми номерами. Я зрозумів. А не могли б сказати тоді, вчора ваш кортеж, чи ви там в Харкові були, чи десь поряд от... Я спав вдома. А кортеж ваш? Ну, спросіть у кортежа. Я зрозумів. Останнє питання. Як ви думаєте, чому взагалі з'явилась така інформація? Помилка або якийсь наклеп? Я не знаю. Що ви у мене хочете узнати? Я просто хотів запитати, як ви думаєте, чому з'явилась ця інформація? Це якась помилка чи якийсь наклеп на вас наговорить? Послухайте, я ж не Нострадамус, откуда я знав? На сайті МВС України з'явилося повідомлення, що Ярославського, як можливого учасника ДТП, викликатимуть на допит. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями – порушення правил безпеки дорожнього руху та залишення в небезпеці. Якщо Ярославський дійсно полетів в Лондон, то за законом вручити йому повістку на допит буде досить непросто, каже юрист Роман Чумак. Адже бізнесмен має посвідку на постійне проживання у Великій Британії, додає фахівець. Виклик такий повинен належним чином здійснюватись або через адвокатів, якщо він має таких адвокатів на території України, або через відповідну консульську установу, або шляхом надання міжнародної правової допомоги. Тобто досить важко викликати українця, який не проживає постійно на території України, до правоохоронних органів за умови, якщо він фізично не знаходиться на території України. Коментар щодо смертельної аварії опублікували на сайті компанії Ярославського DCH. Заявили, що бізнесмен дійсно полетів в Лондон для зустрічі з родиною і додали, що за кермом автомобіля був водій їхньої компанії. Вночі, прямуючи до Харкова для паркування автомобіля, він в умовах обмеженої видимості здійснив наїзд на перешкоду, характер якої під час руху не розпізнав. Вранці було виявлено факт відсутності номерного знака, а також з'ясували інші обставини справи. Уповноважені співробітники повідомили поліцію, і водій одразу прибув до відділення для допиту. Речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, 50-річний водій прийшов до поліції разом зі своїм адвокатом 10 лютого о 9 ранку. Сказав, що за кермом був саме він. Слідчими сьогодні було оглянуто автомобіль, який, ймовірно, був причетний до вчинення цього ДТП. Це Mercedes-Benz G63. На автомобілі є характерні пошкодження.
Водію вже повідомили про підозру за двома статтями. Це ДТП з загиблим і залишення в небезпеці. Обрання запобіжного заходу призначили в Київському райсуді на 20-ту годину. Прокуратура вимагатиме взяття під варту. Навіть тоді, коли особа звертається до поліції та повідомляє, що саме вона вчинила якийсь злочин, органи поліції все одно слідчим шляхом перевіряють цю інформацію, тобто показів особи, що вона до чогось причетна, недостатньо. Будуть проведено ряд слідчих дій, це і відтворення обставин пригоди, і інші слідчі дії, метою яких буде встановлення саме того, хто перебував за кермом. Раніше Ярославського помічали за порушенням ПДР, зокрема перевищенням швидкості. Це відео знімали іноземні журналісти близько 10 років тому. Також тут згадується маєток бізнесмена в селі Мартове. Мам навіть два пістолети. Відео, що любить пан швидку їзду. Зараз їдемо 120 км на годину. Не можна сказати, що це якась надзвичайна швидкість. Необична, скажімо так, швидкість. Розумію, що дробовка ві, що то пан їде. Хто їде, так? Не питалим їх о то. А затримують пана часами? Повідьмо, що ні. Чи відео, що то пан? Якщо слідство встановить, що за кермом дійсно був водій компанії Ярославського, то підприємство буде нести адміністративну відповідальність, каже юрист. Якщо водій працює на підприємстві, певному, яке належить, в тому числі Ярославському, таке підприємство буде відповідати за матеріальну шкоду, нанесену вбивством, то фактично воно буде виступати цивільним відповідачем. З такого підприємства може вимагати відшкодування матеріальної та моральної шкоди. А кримінальну відповідальність, безумовно, несе лише особисто водій. Винуватцю смертельної аварії загрожує від 3 до 8 років за ґратами. Артем Листопад, Вікторія Яковенко та Андрій Барков. Медіагрупа «Об'єктив».